Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Це число має, звісно, тільки зростати. Це важливо. Політолог Вадим Денисенко зараз з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Вітаю. Давайте почнемо з внутрішньоукраїнських сварок, тому що їх за останні пару днів було аж якась неймовірна кількість, дуже кучно. Спочатку спекуляції на загибелі помічника Залужного, майора Частякова. Далі заява Ірини Фаріон про, значить, неукраїнських бійців Азової третьої штурмової. Ну і вчорашня історія з нардепом Ар'євим, який десь знайшов, значить, повідомлення, що нібито Умєров збирається подавати заяву про, значить, заміну Залужного. Потім він відкликав це, видалив пост, але воно дуже-дуже розійшлося, і російські пропагандистські медіа, ну, просто танцювали і раділи від цього всього. Оці три події, причому так дуже кучно, які відбулися, що нам треба думати про це? Ну, перш за все, вони між собою не пов'язані. Перш за все, треба сказати про те, що українське суспільство протягом останніх кількох місяців живе в системі щоденного якогось зашквара, дуже часто штучно вигаданого, дуже часто такого, що, в принципі, можна було б на це не звертати уваги. Ну, відносно трагедії і загибелі помічника Залужного, тут питання, напевно, до спецслужб. Тут вони повинні дати свої відповіді. Це, напевно, я тут не можу коментувати щось. Якщо ми будемо говорити про заяву Фаріон, ну тут, чесно кажучи, просто у багатьох дуже погана пам'ять. Дуже багато хто вже не пам'ятає про те, які провокативні заяви робила Фаріон раніше. І давайте тільки нагадаємо, скільки вона зробила добра для російської пропаганди і зла для України, коли прийшла в якийсь садочок у Львові і сказала про те, що тебе звати Ліза, від слова лизати, маленькій дівчинці. І потім це роками, з моєї точки зору, тиражувалося російськими засобами масової інформації. Чому вона це робить? Чи то по власній, пробачте, недолугості, чи з якихось інших причин, це питання, напевно, знову ж таки не до мене. Але те, що вона працює в режимі Папа Гапона, на жаль, в принципі, це треба теж розуміти. Слухайте, а от ім'я Ірини Фаріон ще пам'ятають, а от ім'я Папа Гапона не дуже пам'ятають. Треба, напевно, нагадати, що це той священник, який, значить, виводив ще на демонстрації, на якісь революційні процеси під час російської революції на початку 20-го століття, ну і потім, по суті, підставив під кулі тих самих революціонерів. Це ж треба пам'ятати. Так. Ну, власне кажучи, це, простіше кажучи, вона працює в стилі абсолютного провокатора, який не несе нічого хорошого, з моєї точки зору, для України і для української справи. Добре, тоді давайте з оцим вкидом про нібито звільнення з Залужного, тому що тут, ну, в принципі, Ар'єв був журналістом, і він справді за останні роки не був помічений в якихось фейковкидах, а оця ситуація, і це вже ж не перший десяток разів розігрується карта про те, що нібито між Залужним і Зеленським якісь непорозуміння. Отут що могло бути? Ну, ви розумієте, в силу багатьох обставин, про які, напевно, треба дисертації писати, у нас політика перетворилася багато в чому на хайпову журналістику. Тобто, фактично, величезна маса політиків на сьогоднішній момент здобувають собі узнаваємість, славу, популярність, можливості завдяки тому, що вони працюють як хайпові журналісти. Дуже часто вважаючи, що треба пошвидше викинути хайпову новину без отримання підтвердження. Ну, на жаль, в принципі, Володя зараз, Ар'єв, я маю на увазі, от потрапив в цю ситуацію. Хоча, от ви правильно сказали, що протягом останніх років він не помічений був у подібних історіях. Тобто, в даному випадку, на жаль, от просто це повинен бути урок для всіх нас і для дуже багатьох людей, що перш ніж викидати в ефір якісь факти, ну, які
мінімум треба зробити їхню перевірку. Ну, власне, це така, я думаю, що загальна риса, тому що дуже багато людей, які вкидають, ну, наприклад, навіть російські фейки, це ми говоримо зараз не про політиків і не про журналістів, а і про звичайних користувачів соцмереж, їхня позиція, ой, краще, навіть якщо це неправда, краще я оце, ну, значить, всіх попереджу, і от тоді, значить, можливо, цього не станеться. От, по суті, це ж хибна думка, тому що це якраз і розпорошує, а, увагу, ну, і, б, збільшує рівень напруженості в суспільстві. Це взагалі якось можна подолати, чи ми просто змушені жити в такому режимі істерії, пробачте? Ну, на жаль, в принципі, це можна долати тільки загальним підняттям рівня політичної культури в суспільстві. І це стосується не лише діючих депутатів, але й, як би це прикро не було, але читачів і слухачів. Але це процес дуже довгий, і якщо ми будемо говорити про там якісь там короткострокові перспективи, рік-два, на жаль, це неможливо подолати, і б, цього ніхто не хоче долати. Тому що, ще раз повторюся, у нас велика маса політиків навіть першого рівня, навіть вищого ешелону, живуть в режимі журналістів, а інколи низькопробних журналістів. Хай пожерів, давайте так це називати, таким словом. Тепер давайте до Росії. Путіну дуже цікава штука. Reuters пише з посиланням на 6 джерел, що Путін таки ухвалив рішення, ха-ха-ха, яка новина, про свою участь у президентських виборах. А далі Пісков сказав, що остаточного рішення ще немає. І от тут питання, а що це тоді таке? Чому Пісков заперечує чи то відкладає інформацію про те, що Путін буде балотуватися, буде перепризначатися наступного березня? Ну, дивіться, в принципі, те, що сказав Reuters, це капітан очевидність. Тобто, я думаю, що це нічого навіть обговорювати. Те, що він буде балотуватися президентом, було прийнято рішення не вчора, не позавчора, і тим більше ніяких старань з цього приводу не проводилося. Це було прийнято рішення, остаточно прийнято рішення, насправді, про те, що Путін буде балотуватися в президенти до кінця свого фізичного життя, ну, або свого, скажімо так, життя, коли він ще може про щось мислити, було прийнято в той момент, коли в 22-му році в Казахстані відбулася, ну, я не знаю навіть, як це назвати, не до революція, ну, одним словом, ці спроби перевороту, коли колишня команда Назарбаєва вирішила дещо посунути команду Токаєва і потім програла. В той момент Путін зрозумів, що ніякого транзиту влади він проводити не буде, ніяких наступників він призначати не буде, тому що він побачив на свої очі, як всемогутній Назарбаєв, який мав всю повноту влади, програв якомусь маловідомому, ну, не ноунейму, звичайно, на той момент, але маловідомому і малоамбітному Токаєву повністю все. І залишився в живих тільки завдяки тому, що арбітром залишався Путін, який не міг дозволити собі, щоб фізично знищили Назарбаєва. Це перший момент. Відносно того, чому Пісков це спростовує. Ми повинні чітко зрозуміти, що ця виборча кампанія в Російській Федерації, вона унікальна в якому питанні? Вона унікальна в тому питанні, що вперше взагалі в історії новітньої Росії на виборах не будуть підніматися соціальні стандарти. Тобто не будуть підніматися пенсії, соцвиплати, там спеціальні якісь доплати матерям і так далі, і так далі. Нічого цього взагалі не буде. Вперше, ну, вони цього не можуть зробити з економічної точки зору, тому що зараз Росія не має можливості зробити достатньо серйозні вливання в соціальну сферу через бойові дії на території України. Але в економічному плані вся виборча кампанія будується на одному гаслі. Головне, що не стало хуже, ми не вернулися і не вернемося в 90-ті роки. І вся кампанія буде будуватися виключно на воєнній тематиці. Тут ми повинні зрозуміти, що наступ на Авдіївку з точки зору воєнної, з точки зору затрат людських, техніки, грошей, ну, він виглядає абсолютно безглуздим, але він стає виправданим тільки в одному випадку, якщо на це ставиться як на початок виборчої кампанії. Тобто, власне, зараз російська влада тримає паузу і дивиться, що буде під Авдіївкою. Якщо їм вдасться, я сподіваюся, що цього не станеться, протиснути українські війська, це буде стартом виборчої кампанії. І я, чесно кажучи,
вважаю, що у них є зараз в планах спроба повторити, у планах Кремля та Кирієнка, перш за все, спроба повторити першу виборчу кампанію Путіна, коли, якщо хтось пам'ятає, перед своїми першими виборами він полетів на Новий рік в Чечню і Новий рік зустрічав нібито із десантниками в Чечні. От, власне кажучи, от у них буде, я думаю, спроба повторити оцю от кампанію, яка з однієї сторони закріпить воєнну тематику, відчуття того, що ми отвоюємо свої території, як вони це зараз говорять. З іншої сторони, вони відкинуть іще один дуже важливий для російської пропаганди момент. Це момент того, що Путін старий, він уже постарів, він уже боїться кудись літати, він боїться що-небудь робити. А тут вони покажуть його молодим і покажуть його таким, що він, в принципі, нічого не боїться, він все той же безстрашний мач, яким він виглядав там перші роки свого правління. От я думаю, що навколо цього і базуються всі ці заяви Пескова і вся ця офіційна відтяжка із офіційною заявою про початок виборчої кампанії. А власне, з економічної точки зору, наскільки я розумію, вони зараз не будуть задобрювати там бюджетників і пенсіонерів, але у них нормально виходить, якщо говорити особливо про мешканців там сіл і маленьких містечок, в яких ніколи не бачили таких грошей, то от і гробові, і навіть зарплати тих, хто воює, і тих, хто там повертається з війни, хоч з пораненнями, хоч без, ну, це вже королі життя місцевого, і у них там, ну, і у них там це все непогано. Цінність людського життя, цінність гідності там традиційно нульова, а відповідно, ну, хай хоч діти поживуть, і там це серйозна там путівка в будущее, тому що там дітям загиблих вступ до Москви, до університетів на в якихось там пільгових умов, оці всі гробові лади і таке інше. От з економічної навіть точки зору, я думаю, що маленьке село, маленьке місто навіть виграють від війни. Ну, принаймні, у них таке є в відчуттях. Їм стало краще. Ну, ви знаєте, російський економіст Владислав Іноземцев, він навіть ввів термін під назвою «смертіноміка». Власне кажучи, ви абсолютно праві. Тут частина от збільшення попиту на в певних регіонах, вона справді, ну, а це стимулює економіку, це стимулює торгівлю, стимулює багато інших речей. Вона справді багато в чому пов'язана із тим, що можна назвати смертіномікою. Але є друга частина цієї медалі, це велика частина бізнесів, і пов'язаних не тільки з війною, це пов'язаних з продуктом харчування, з пошиттям одягу і так далі, і так далі. Вони вже стають частиною цього корупційного ланцюга по війні. І тому тут ми повинні розуміти, що крім всього іншого, з'являється великий прошарок, він не є критичним, але він є великий прошарок, який економічно, повторюсь, економічно зацікавлений в продовженні бойових дій. А відносно Володимира Путіна, якщо ми говоримо безпосередньо про нього і про його оточення, їм справді вдалося зараз нав'язати відчуття абсолютної безальтернативності Путіна. Їм справді вдалося оця от фраза, яку от вони говорять, ну, між іншим, вона з'явилася відразу після Пригожина, після марша Пригожина, що народ сплотився вокруг Володимира Путіна. Їм насправді вдалося цього добитися, і зараз альтернативи Путіну, як людина, яка б могла отримати хоча б там 5-7%, на сьогоднішній момент взагалі не проглядається. Тобто навіть ці мастодонти типу Зюганова, вони не можуть дійти до своїх традиційних 10-12%, ну, якщо говорити про сьогоднішній день. І реальний рейтинг Володимира Путіна, на жаль, ми повинні теж це розуміти, він складає приблизно 74%. Це останнє соціологічне дослідження, яке робив Український інститут майбутнього в Російській Федерації. Воно буде презентуватись післязавтра, але можу зараз уже як анонс сказати, що, на жаль, ми повинні розуміти, що ситуація от така. І другий, не менш важливий момент – для Путіна дуже страшне закінчення війни. Це теж от ми повинні усвідомлювати, тому що станом на зараз, поки йде війна, і поки є консенсус навколо війни, а він, в принципі, ще найближчі 6-9 місяців буде точно тривати в Російській Федерації, йому страшно закінчувати війну, бо потім, після цього, після закінчення війни, після будь-якого мирного договору, яким би він не був, в принципі, у людей з'являється питання до економіки, у людей буде з'являтися питання до того, а чому ми стали гірше жити, а вони реально стали гірше жити, крім певного прошарку людей, які справді стали там покращити своє життя. І велика частина бізнесу запитає, а навіщо нам зупиняти війну, тому що ми втрачаємо величезні
замовлені, і ті замовлення, які ми зараз маємо, вони там більше, ніж там умовно наші доходи за останні 5-7 років. Тому от про ці аспекти ми теж повинні вже зараз думати, і ми вже зараз їх повинні досліджувати. Слухайте, ви вже згадали Зюганова, такого теж мастодонта російської політики. Значить, напередодні у них був мітинг, присвячений річниці Октябрьської революції, і туди кілька дружин мобілізованих москвичів вийшли на пікет з вимогою повернути своїх чоловіків додому, але там цікава штука. Пікет тривав трохи більше 5 хвилин, і далі одна з дружин каже: до нас підійшла поліція, вони викликали головного організатора, до нас підійшов Зюганов, і ми домовилися, що після покладання квітів до мавзолею передамо наше звернення. От Зюганов уже теж хоче якось так на війні і на дружинах мобілізованих попіаритися, тому що, ну, там з порожнім листочком поліція пакує, жорстоко пакує і відвозить до СІЗО в Росії, а тут раптом отак от якось вони дуже лояльно повелися. Ні, ну дивіться, відносно комуністів, тут треба розвести всі ці дві речі. Відносно комуністів, комуністи прийняли для себе рішення не виносити взагалі жодних вимог до влади, і навіть на День революції вони прийняли рішення просто покладати квіти, не зробивши жодної політичної заяви, навіть з якихось, ну, не політичних, а там соціальних питань. Тобто, по суті, от вони сказали, що ні, ми відмовляємося від будь-якої конкуренції і будь-якої там бажання навіть конкурувати з Володимиром Путіним на будь-яких питаннях. Просто от ми для вічливості, ми не можемо пропустити День революції, тому ми просто от для вічливості покладемо квіти в різних містах України під пам'ятники Іллічу. Відносно цих жінок, в принципі, це тенденція. Після того, як, ну, всі ми бачили ситуацію в Дагестані, яка завершилась тим, що людей, які розтрощили аеропорт і завдали збитків, вони казали, на сотні мільйонів рублів, посадили максимум на 5 діб за дрібне хуліганство, відбулося іще 2 мітинги, які мало помічення були в наших широтах. Вони були абсолютно мінімальними, там виходило в районі 30 людей, але це було несанкціоновані мітинги. Один мітинг – це лівих радикалів, як би це дивно не звучало, маоїстів із Новосибірська, які вимагали там певні речі, пов'язані із Палестиною і Ізраїлем. Їх ніхто не запакував, їх ніхто не затримав, на них просто поспостерігали і сказали: добре, розійдіться. Другий мітинг відбувся правих ультранаціоналістів в Новгороді, які вимагали, щоб Журавля, це той, що сидить зараз в чеченському СІЗО, який нібито спалив в Каран, перевели до Російської Федерації. На них теж поспостерігали і вирішили їх не садити, а просто відпустити. І з жінками мобілізованих теж саме. По суті, ми бачимо ситуацію, коли російська влада зараз в передвиборчий період прийняла рішення для себе, що вони не будуть чіпати якісь, скажімо так, мітинги або ці от невеличкі зібрання людей, які не вимагають там чогось проти влади, які не є якимось з точки зору влади чимось таким екстрарадикальним, а просто на них поспостерігають, і потім ФСБ їх буде вести. Тобто в передвиборчий період вони роблять вигляд, що закручування гаєк нібито немає. Тобто це іще одна така тенденція, за якою треба буде поспостерігати. Поки що дуже мало фактажа, тільки 3 випадки, ну, крім Дагестана. Але поки що це виглядає вже як такий, ну, гіпотезу можна висунути, що це певна така тенденція буде продовжуватись до виборів, березневих виборів президента Російської Федерації. Ну, тобто Путін хоче показати, що його влада зараз, ну, не настільки жорстока, і якщо ви чого ось там екстраординарного не вимагаєте, то вам навіть дозволять там в 5 чи в 20 прийти тут про щось побухтіти на якійсь там площі чи на якійсь вулиці. Це значить, типу, таке послаблення для населення. Так це виглядає? Послаблення для правих і лівих ультрапатріотів. От так це буде правильніше сказати. Якби це вийшли ліберали, навіть з одиночним пікетом проти війни, я думаю, що їх би пов'язали. А ультрапатріоти плюс дружини мобілізованих – це гладко, м'яко, спускається на гальмах і приймається певні рішення про те, що от ми робимо вигляд, ніби, ну, як там, радянський суд, саме гуманний суд в мірі, соціальний власть, саме гуманний власть в мірі.
Окей, тоді ще одна історія. От, власне, вона теж входить в, напевно, можна її вписати до канви такого трошки пом'якшення. Ми розуміємо, що будь-яке листування і будь-які букви, які навіть будуть написані оцим, значить, Ігорем Гіркіним, він же Стрілков, як він себе називає. Так от, він опублікував листа з в'язниці і там попереджає, що російські війська будуть ще менш здатними до наступальних операцій, ніж зараз, до весни 24-го року. Ось вона, весна 24-го року. Те, що Гіркіну дозволили це написати, точніше, це, що дозволили це опублікувати, щоб він там не писав, закрити це моментально могло би ФСБ. Але це з'явилося. Це якраз Гіркіна вже почали використовувати на... Ну, на таку наелектризацію, що от дивіться, якщо ми зараз там разом не ломанемося, то наша доблесна армія стане не такою крутою. Що ви думаєте про сам факт публікації подібного застережливого листа? Ну, дивіться, якби цей лист був сам по собі, чесно кажучи, це б виглядало як продовження, ну, умовно, захисної позиції Гіркіна. Він продовжує говорити все те, що він говорив до цього, робить все те, що він робив до цього, і так далі, і так далі. Але ми мали після цього листа через добу заяву його адвоката. І адвокат зробив заяву про те, що він звертається до всіх патріотів Росії, їм потрібні свідчення від патріотів Росії, що він не ворог Росії, а що він... Ну, власне кажучи, там це як це називається? Ну, що він, типу, любить Російську Федерацію, є патріотом і так далі, і так далі. Ну, чесно кажучи, це достатньо дивно для мене виглядало. І тут можна це трактувати з двох сторін. Або, власне кажучи, Гіркін із адвокатом прийняли рішення, що їм треба йти в публічність, щоб не отримати долю Навального і не отримати там умовних 20 років зараз. Або другий варіант, але за цим треба буде слідкувати. Другий варіант, вони так і не зможуть набрати критичну масу патріотів, які прийдуть і скажуть, що ми за Ігоря, як його там по батькові, герой стоїмо, і ми хочемо сказати, що він патріот Росії. Отут треба буде подивитися, насправді, як буде відбуватися подальші події, тому що суд уже буквально ось-ось не за горами. Але я не виключаю ні перший, ні другий варіант. А потенційно, слухайте, а не можуть Гіркіна підтягнути, щоб його зробити таким зручним опонентом? Там Путіну на вибори з урахуванням того, що ну от аж за такого персонажа, ну навіть якщо проголосує оті омріяні комуністами 10%, то 90 буде у Путіна і все, зручний опонент, його навіть, ну, добра влада не буде дуже жорстко карати, а він, ну, просто такий ультрапатріот. От таке, взагалі, такий сценарій ми можемо припускати? Ні. Ні, навіть теоретично не можемо пропускати. І навіть якщо відкинути таку формальність, як треба зібрати 3,5 мільйона голосів, а він їх просто зараз не збере. Ви розумієте, що зараз будь-який, ну, умовний Навальний або навальніст іде збирати 3,5 мільйона підписів, і кожна людина розуміє, що його підписи явка сповідна. Тому навіть якщо відкинути таку дурницю, як 3,5 мільйона підписів, або 3,5 мільйона явок сповідна, російська влада зараз поставила собі за мету зробити абсолютну безальтернативність не виборів, а взагалі персони Путіна. Тобто станом на зараз, от ми просто повинні розуміти, що в російському суспільстві є абсолютне відчуття повної безальтернативності Путіна. Да, вони говорять, що ми хотіли б бачити його наступника, ми б хотіли, щоб він назвав наступника і так далі. Але для них зараз є, ну, російська Кремль зараз, на жаль, добився абсолютної безальтернативності кандидатури Путіна як президента. І вони справді після виборів скажуть, що народ об'єднався навколо Путіна, а Путін отримує індульгенцію на наступні, там, як мінімум 6 місяців, реально навіть довше, 6-9 місяців, на продовження війни будь-якою ціною. Ясно. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Вадим Денисенко був з нами. На зв'язку, шановні, пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.